Вірно, ви чули про те, що від 24 лютого минулого року в Україні збільшилася кількість розлучень. А ще ймовірніше, що ви або самі знаєте такі випадки, або серед ваших знайомих є такі. Але поки що це все відбувається здебільшого на рівні чуток. А от соціологічна група Градус Research вирішила дослідити це зі свого наукового боку. І зараз з нами на зв'язку Євгенія Близнюк, соціологиня і директорка компанії Градус Research. Євгенія, вітаю. Добрий ранок. Євгенія, ваша компанія провела дослідження, як війна вплинула на сімейне життя українських жінок. Це цікаві результати, але для початку я б хотів зрозуміти, а яких саме жінок ви досліджували? Тому що є жінки, які виїхали, є жінки, які залишились в Україні, є, які пішли служити, таких зараз 60 тисяч приблизно серед наших захисників. Кого ви досліджували? В рамках цього дослідження ми розмовляли з трьома групами жінок. Перша група – це жінки тимчасово переміщені в рамках України, тобто люди, які постраждали від воєнної агресії Російської Федерації і приїхали в рамках України в інший регіон. Друга група – це дружини, жінки військовослужбовців. І третя група – це жінки, які перебували за кордоном від початку війни і вже повернулися додому. І є якісь дуже помітні різниці результатів між цими трьома групами в тому, як вплинула війна на їхнє життя сімейне? Так, я би сказала, що є три такі паттерни. Найбільше, скажімо так, ускладнили стосунки з чоловіками для групи ВПО, тимчасово переміщених осіб. Ми це пов'язуємо із загальною знервованістю людей, які багато з них втратили житло, втратили майно і опинилися без опції до подальшого переїзду назад в нових територіях. Тут ми бачимо найбільший відсоток жінок, які не задоволені стосунками з партнером, які відчувають певну напруженість. І загалом ця група найбільше так знервована і напружена. Для жінок військовослужбовців ми бачимо теж зростання напруги в сімейних стосунках, яка переважно викликана тим, що на плечі жінки зараз лягло взагалі все опікування сім'єю, бо чоловіки, батьки на фронті. І, звичайно, це призводить до перегрузів і певних, скажімо так, особливостей, да, в поведінці і в відчутті себе і партнера. Проте в цій групі значно підвищився авторитет батька і в питаннях, так би мовити, виховання дітей, коли жінка може спертися на таку фігуру батьківську, навіть поки те, що чоловік далеко. І третя група – це жінки, які повернулися додому з-за кордону. Тут ми бачимо найбільшу взаємну, скажімо так, підтримку з чоловіками. Проте маємо пам'ятати, що основним мотивом повернення для цих жінок стало саме воз'єднання зі своїм чоловіком, воз'єднання з сім'єю. Тобто це переважно жінки орієнтовані на збереження сім'ї і повернення додому. Пані Євгенія, наскільки я розумію, такі результати цілком і очікувані були. Чи стало щось сюрпризом в цьому дослідженні для вас? Ми очікували більш, скажімо так, оскільки дійсно є така статистика того, що розводи підвищилися, розлучень підвищилися від початку війни, ми очікували побачити якісь напружені стосунки між чоловіками та жінками. Натомість дуже високий показник взаємної підтримки в сім'ях, дуже високий показник взаємопорозуміння, навіть попри тяжкі обставини. Це те, що вселяє в нас оптимізм і дозволяє думати, що, можливо, це навпаки, з одного боку,
сім'ї, які не були готові до таких випробувань, припинять своє існування, натомість які орієнтовані на партнерство, стануть ще міцнішими. Ну, нехай так і буде, але я, як чоловік, сподіваюся, що ви ще проведете аналогічне дослідження і стосовно чоловіків, як на нас і на наше сімейне життя теж вплинула велика війна. Дякую, пані Євгенія. Євгенія Близнюк, соціологиня і директорка компанії «Градус Ресерч», була гостею розмовної студії.